Оцю воду я набрала сьогодні зранку, 6 годин ранку. Оце такий маємо осадок. І тепер скажіть, будь ласка, чи можливо цю воду споживати як питєву? Кілька тижнів тому було ще гірше, розповідає Світлана та показує фотографії. Кофе. Да. Не треба й заварювати. Да? І так живуть уже місяць, тому вимушені пристосовуватися. Для того, щоб попрати дитячі речі, я повинна набрати води в тазик. Потім я її набираю, вона відстаюється у мене буквально сутки, і тільки через сутки я зможу попрати. У сусідів така ж ситуація. Вода дуже ржава, коричнева, з нальотом, осадок конкретний на ванну, ні помитися, ні попити, не приготувати. Каналізації немає у нас, практично немає, кожну неділю забивається, і вода у нас йде ржава. Платимо за утримання будинку, але в нас ніхто нічого не робить. Місцеві комунальники спілкуватися з журналістами відмовилися. У сільраді ж запевняють, щойно отримали скаргу, відразу направили на Кривбасводоканал. З приводу неякісного стану питної води звернулася громадянка з першого поверху, сказала, що в неї критична ситуація, в квартирах цього будинку інших таке трапляється, але в неї от дійсно критична ситуація. У Кривбасводоканалі говорять, скаржилися лише троє жителів. На місце виїхали фахівці лабораторії контролю якості та здійснили аналіз проб води. Він показав результат на верхній межі норми. Ми почали промивку магістральних мереж цього селища. Буквально через 2 години після початку промивки мереж вже був результат. Фахівці Кривбасводоканалу прочищали мережі 2 доби. Проте у помешканні пані Світлани вода й досі руда. Юлія Стехальська, Олександр Бондаренко. Деталі.